the clouds don't wanna hide it from me. Ben, Ben. Друзья, добрый вечер. Это музыкальная программа «Артикул». Партнер нашей передачи «Паб Ливерпуль». С вами сегодня ведущий Андрей Великодный и Алексей Ледовский. Да, в гостях у нас сегодня пятый вымер, город Киев. Привет, ребята. Привет. Давайте с вами знакомиться. История создания вашей группы, почему 12 лет, как пришла идея, рассказывай. Тобто все дуже просто. Ми однокласники, ми з 6 років один одного знаємо. І, по-моєму, я був перший, хто приніс гітару, бо я грав в якомусь шкільному спектаклі, здається. От. І, ну, як це буває часто, хтось один приносить, хтось інший там, підхоплює. Ти був магнітом, так? Ну, не те, що просто так стало, що я приніс в школу гітару, і нам не було що робити, це була якраз зима, і так ми почали грати. Хоча з вайпом... А у мене виявився вдома синтезатор, ще до цього ми якось... Який у мене синтезатор вдома два. Почому б не зробити вам групу? А з направлением музикальним определились сразу в 12 лет? Ну, уже нет, я предполагаю. Я думаю, ми зараз, коли на більш-менш серйозному рівні ми виступаємо, але якби ми... ще не знаємо, що ми хочемо грати, тобто ми в постійному стані пошуку, і те, що ми граємо рік назад, вже відрізняється від того, що ми граємо зараз. Ну, хто у вас главарь банди? Хто у вас такий зачинщик от всіх? Так, давайте зіграємо так. Тобто ти можеш все говорити? Ні, я більше все говорю, але у нас якби... Или як у вас приймаються рішення? От кожна лінь тільки що були, от вони... У них Паша пишет тексты, и потом они вот аранжировку делают все вместе. Как у вас происходит творческий процесс? Расскажите, пожалуйста. Большинство песен мы написали вместе, именно уже на базе. Мы приходим, играем и что-то собираем. То есть у вас сначала идет музыка, а уже потом текст? Ну так, может кто-то принести какой-то кусочек, какой-то что-то наиграл, что-то придумал, и мы там уже накручиваем дальше. А, якийсь кистяк, знаете, такие приносятся тексты, может, какие-то аккорды, гармоники основные, а далее это все уже нарощивается, развивается. Ну, а как оно развивается, это ясно. Ви починали грати взагалі панк-рок, я так зрозумів, да? Ну, панк-рок, це можна сказати тільки тому, що ми не вміли грати. От. Ми грали... Тобто три акорди і пойдет. Ну, на три ми трошечки ми слухали, якби, ну, ми росли на музиці 60-х років, і все-таки там було більше, ніж три акорди, але ми грали дуже голосно, і, тобто, чим голосніше, тим нам здавалось краще. Тому, і, в принципі, там був такий рок-н-рольний оттеночок. Із 60-х, тому це... Так, да, плюс ще Oasis такий, гонора багато, і якось на цьому все, в принципі, і да, тому зараз, коли ми дивимося там 5 років назад, то, в принципі, да, ми грали такий трошечки панк-рок. Але... Ну, він теж буває різний, це не той панк, там, як Green Day, або це трошечки інший. Ну, зараз як-то можна класифікувати, в якому направленні ви граєте? Ну, ми говоримо, що ми граємо інді. Ну, це на афіші було зручно написано. Інді-рок, психоделік. Це так якось хоч трохи розкладає якісь такі точки, розставляє. Це просто такий ярлик, щоб людям було зрозуміліше, щоб вони могли одразу асоціативно приблизно собі зрозуміти, на що, та, що на що це може бути схоже. Хоча у нас ну, сьогодні ми будемо грати десь 15-20 треків, вони є дуже різні. Тобто є від якоїсь електронної музики, закінчуючи там якимось рок-н-ролом. Тобто діапазон там наших експериментів зі стилем, він дуже широкий. Yeah.
название «Фиат и Вымя»? Кто придумал и почему? Зачем? И первое ли это наше название? Есть ли смысл, да, в этом названии? Да. 12 какая, лет-то придумал название «Пятое измерение». Нам это вопрос точно не ко мне? Нет, у нас початку была еще инша назва. Какая? Какая? Скажи, пожалуйста. Stonebridge, да. Але потім ми знайшли групу якусь. Здається, американська група якась була Stonebridge. Ми дуже образились. Марк Резина. Bridgestone. Це все насправді ерунда. І я розумію, що, можливо, людям цікаво слухати про те, як у нас там ще відбувалося, коли ми вчили в школі в 7 класі. Але насправді ми це сприймаємо зараз так. Не сприймаємо це серйозно, це весело згадувати, якісь такі спогади, як це було, як ми там, знаючи 5 акордів, думали, що ми дуже класні. От, але... Ну, це определенний музикальний опит, в будь-якому випадку. Ну, Джон Ліннон, кстати, і знав 3 акорди в початку, поэтому був самий крутой в Бітлах. Потім вивчив 4-й і взагалі. Він, мабуть, був самий крутий. Да. Ну, п'ятий вимір — це... Ну, думаю, зараз, от через 10 років після заснування, ми приблизно трошечки починаємо там вертатись до якогось такого сенсу, трошечки психоделічного нашої назви, тому що всі ці роки минулі ми не особливо так задумали, що це означає. Просто це була звичка, п'ятий вимір. Це ми, як тебе назвали, Костя. Там. І ти знаєш, що ти Костя з 3 років, там, скільки ти пам'ятаєш. Так само ми були п'ятим виміром, ми не здумали, що ми. Может, вы откроете пятое измерение в каких-то... Но это у них все впереди. Может, музыка 3D будет там... Они взрослеют, музыка взрослеет, все меняется со временем. У вас уже есть один альбом, и вы планировали на 2014 год второй альбом. Как... Ну, я не знаю, есть ли он уже или нет. Ну, в процессе. Он в процессе, да. Мы пока даже не знаем, какие песни будут в него входить. Мы пока записываем, записали 3 песни, и 2 уже готовые к 3-й синглами. Вот они точно будут в альбоме, это уже 5 песен. Мы еще, у нас была идея выпустить мини-альбом «Пишку» перед этим альбомом. То есть тоже 5 песен, которые потом пойдут в этот альбом, целый альбом. Ну, в общем, пока еще не знаю, как все будет выглядеть. Альбом был англоязычный, насколько я знаю, правильно? Полностью. Вот, а почему так? Кто повлиял, чтобы он был англоязычным? Ну, просто получилось как-то, мы подумали, что почему бы... А мы в это время играли каверы, просто в Киеве была такая... такое движение, что очень большое количество концертов это были каверы. Вот. Поэтому мы участвовали в этих вечеринках, и как бы когда ты играешь там каверы Beatles или там каверы Oasis, ну странно довольно мешать свои песни. Ну, они просто очень отличались. Да, ну и как-то у нас появилась такая идея, ну, попробовать написать на английском песни. Вот. Ну, мы написали 1, 2, 3, потом их стало 10 или 15. Вот, мы начали записать альбом. Ну, в принципе, это сыграло хорошую, такую, добрую шутку, можно так сказать. А, хипстеры начали приходить нам на концерты. На концерты, да. И это, ну, довольно-таки большая группа людей молодых, которые имеют довольно-таки адекватный музыкальный вкус. И вот они начали приходить, и это как бы была такая небольшая победа, потому что не только наши знакомые стали ходить на концерт, а еще и просто люди, которым, ну, которые там видели наше название, и они думали, да, ребята, играют хорошую музыку, почему не приходить. То есть ваша армия фанатов начала шириться, ну, да? Да, в принципе, после этого как бы у нас и справи почали йти вгору. Ми почали регулярно виступати і в Києві, і в інших містах, і в Києві ми виступали на великих майданчиках, в Crystal Hall'і ми зіграли. Це такий своєрідний парадокс якийсь насправді був. Yeah. Тобто в Україні, якщо ти граєш англійською, ну, тобі легше стартап почати. Yeah, хоча потім ми зараз майже прибрали всі англомовні треки з програми. У нас зараз альбом буде теж україномовний, і ці треки вже сприймаються абсолютно по-іншому. Тобто, якби, думаю, ми з них починали, то у людей не було б такої уваги до них. Uh-huh. Але після англомовних треків, ну, зараз вже нас сприймає так, що ми були англомовною групою, яка перейшла на українську. І тепер, якби, ці україномовні треки, вони ще більш ціняться. Хоча, насправді, ми з них починали, просто був такий період експериментів, коли ми почали англійською грати. Плюс, ще була така штука, ну, особисто в мене. Мене жахливо дратувало те, що всі групи майже, які співали англійською, вони це робили просто з жахливим акцентом. І це дійсно неприємно слухати, і ми подумали, блін, ми нормально знаємо англійську мову, ми можемо, ну, просто так 2 треки напишемо, хай вони там собі будуть просто.
Я даже знаю, что ваша музыка была в ротации в Америке на радио. Да, одна пісня, перша ломана пісня, списала, і вона потрапила в Штати. Ну там насправді все дуже просто. Ми якби за нас ніхто нічого не робить. Ми відкривали там, знаходили емейли різних радіостанцій і просто відсилали. Ну, це були і BBC, і Radio One, і купа радіостанцій в Німеччині, в Америці. Ну, до речі, не тільки в Америці, там в Німеччині нас крутили. Я вже не пам'ятаю, на якій станції. Тобто ми просто через емейл контактували з діджеями, і хтось відповідав, казав, да, нам подобається, хтось сказав, що ні. На самом деле, все оказалось просто. Да, дуже просто, насправді. Тобто це головне просто підняти дупу якось і спробувати це зробити. Тобто написати одній людині, може не відповість, а інші якісь сподобаються. Тобто це... Да, ми сотнями відсилали тоді ці емейли, і за пару відповідей отримали. Бачите, два роки пройшло, а нас про це до сих пір питають. Майже на кожному інтерв'ю. Тому, значить, все правильно ми робили. Ну, ваш офіційний останній кліп взагалі вратався на телевізіні, теж шуму наділа, так сказати. Ну, він перший, якби. Офіційний перший кліп. Ви ще плануєте? Вже запланували в цьому році зйомки кліпів? У нас кожен рік запланували зйомки кліпів. Кожне літо стабільно, ребята, ми знімаємо кліп в цьому. Ну, давайте так, по порядку. Значить, альбом в этом году выпустите? Да. Пообещали? Да. Сделаете, ну, да? Тобто у нас є якісь маленькі кроки. Зараз ми хочемо дограти. У нас ще ми тиждень, ми потім їдемо в Миколаїв, потім ми їдемо в Молдову грати, в Дніпропетровськ. Вчора в Харкові виступали. Ми дограємо цей міні-тур, потім ми допишемо 5 треків до, думаю, до кінця квітня. Можливо, до літа. У нас це просто є ще плани там трошки з цими треками. Попрацювати якби не в Україні. От. І можливо ми до літа випустимо цей міні-альбом, а може і не випустимо. Може ми все залишимо там на осінь до повного. Тобто... Парня, як пишетесь? Київська студія, власне, на якій я працюю. Так, ну це склалося пізніше. Ми, до речі, на ній писали і перші два сингли, тобто і «Так тихо», «Я і море». І якось під час запису «Я і море» мене туди запросили працювати. Ну так, зараз так. Удобно вийшло. На цій студії писали всі, якби від абсолютно груп невідомих, там закінчуючи Скаями, Кенами, Ельзою. Тобто всі українські групи, думаю, ну, якимось чином на цій студії працювали. Нам там дуже подобається, там класно, там працюють, там затишно, у нас є багато часу, ми можемо, нас ніхто не підганяє, ми можемо там. Шукати той звук, який нам потрібен, ми можемо працювати рівно стільки, скільки нам треба. Що, спасибо Вадику, да? Ну, не тільки мені, це взагалі, в принципі, дякую Сережі Заболотному, який звукорежисер цієї студії. Ну, просто ще можу сказати, що там просто дуже великий акцент на аналоговість звуку, тобто там в більшості це все йде з аутборду, тобто якихось не комп'ютерний, тобто це і в цьому, в принципі, його фішка. Ну, навіть не фішка, це просто правильно. Тобто, я не знаю, тобто так як в Британії пишуть, так як в Америці пишуть, тобто, щоб було все на лампах, на транзисторах, все правильно. Люди на цій студії, які працюють, вони мають великий досвід роботи в Лондоні, і у них трошечки інший підхід до звукозапису. Тобто, якщо чесно, ми не на такій великій кількості студій писались, от, але в цілому нам подобається абсолютно все. І відношення, і результат, і сам процес. Найголовніше, що ми просто під час запису отримуємо велике задоволення від процесу самого запису. Прийти в студію, там, цілий день грати. Ну так, це ваш п'ятий вимір на студії, так? Кость, ти сказав, що є плани поработати не в Україні, поіграти. А ти сразу це услышав, я думаю. Да, поділись, куди планують п'ятий вимір поїхати літом. Ні, це... Я мав на увазі попрацювати над записами, не з концертами, да. От, просто
Ну, давайте це залишимо таємницею. Ну, хорошо. В следующий раз ви нам розкажете. На альбомі, ви, думаю, зможете почитати, якщо буде, якщо все вийде. Участием в каких фестивалях, проектах вот вы гордитесь? На фестивалях мы играли вот летом два раза. Прошлым летом на выставке на Украинском и позапрошлым на Грибовке Саммерсаун был. Ну да, ми насправді не дуже по фестивалям виступали. От. Ну на те теж є свої причини, ми не беремо участь в інтернет-голосуваннях. От. Ну, цього року ми вже вирішили, що будемо брати, а до цього ми якби бойкотували цю штуку, тому що ми вважали, що це реально лажа. Це є лажа, насправді. Ну, на всі, майже на всі фестивалі йде відбір через інтернет-голосування, і це повне дерьмо, ну, насправді. Там туди сидить якийсь ботик і підкручує голосовички. Тобто... Як правило, так воно і працює. Так, тому, в принципі, якщо не мати бажання там читити в інтернеті, то можна не брати участь у голосуванні. Але цього року ми все-таки спробуємо, будемо брати участь у всіх, подивимося. Ні, ну, все одно якийсь круг людей все одно узнає, правильно? Пускай там... Та це якась реклама, все одно в інтернеті. Але ж з друзями теж псувати не хочеться стосунки, а то всім просиш всіх. Напиши. Коли ви ж закінчите їздити по фестивалям, да, друзі, пишіть? Ну, нас нещодавно в Києві ми відіграли сольний концерт у Малій опері київській. Ну, тобто, ми вважаємо, що це найкращий майданчик в Києві такий, до 1000 людей, які із немаленьких, із середніх по розміру. От. І, ну, не те, щоб ми цим пишаємося, але ми дуже хотіли цього. Ми дуже давно мріяли, щоб зробити там концерт, і потім вийшло. А як ви туди попали взагалі? Так, як всі попадають. Ну, не знаю, інтернет голосували, да? Ні, ну, у нас є чоловік, який цим займається, Діма, вот, і він, как бы, має виходи. Вот, и он договорился, этот концерт мы провели в таких очень довольно-таки странных условиях, но тем не менее мы его провели. Конечно, этому концерту сопутствовали там многие неудачи, потому что сначала его назначили на одну дату, потом за неделю до концерта его перенесли с воскресенья на понедельник. Ну, это было вообще какая-то лажа, мы перепечатали афиши, потом в среду нам сказали, нет, ребята, будем играть в воскресенье. Ну, и плюс еще там вмешалась куча событий таких бурных в Киеве, и поэтому по поводу посещаемости, конечно, там, да, не совсем сложилось. Тысячи человек не было, ну, скільки он там може місти, хоча все одно було дуже класно. І ми дуже раді, що все-таки вийшло, не дивлячись на це. Просто коли тобі щось дуже хочеться, то завжди якісь палки будуть в колесах стріляти. Ні, ну ви вже побідили ситуацію, правильно? Да. Вы группа целенаправленная, у вас есть менеджер, то есть вы знаете, к чему хотите прийти.
И скажите, как вы видите группу свою через 3 года? Ну, на этот вопрос нельзя ответить, по-моему. Будь чё, может трапитесь. К чему стремитесь? Вы сказали про себя, чем вы видели. Я изменил, к чему стремимся? Сами себе, как Костя говорил, маленькие такие цели, которые мы добиваемся постепенно. Сейчас у нас альбом, а дальше уже посмотрим. Парни, скажите, а вы вот, Пятый Вымер, вы музыканты, которые играете все в одной группе, или кто-то еще играет параллельно в группах? Не, мы награем. То есть у вас такой семейный коллектив, никого никуда не отпускаете, да? В этом нет, я думаю, большой проблемы, если кто-то захочет играть, если это не будет мешать основной. Просто мне кажется, что мы делаем то, что нам нравится, и поэтому это личное желание каждого проводить то время с нами, а не нас никто их заставляет. То есть у нас нету какого-то там дяди. Злого дяди продюсера, да, который стоит и говорит. Сегодня, кстати, злого дяди продюсера уже второй раз мы вспоминаем, Такое ощущение, что скоро их вообще выкинут. Да, их скоро выкинут, и они будут без работы все. Не, должен быть, наверное, такой человек, если он вкладывает деньги, то он должен быть злым. И дядей тоже. Тогда есть вариант, что он убьет какую-то долю творчества в музыкантах. То есть все, завтра с тебя альбом. И ты думаешь, капец, как. Розумієте, просто ми 15, більше 15 років один одного знаємо. Ми дуже довго граємо. Можливо, нас, в принципі, вважають молодою групою, ми дійсно є молода група, тому що на якомусь ми виступаємо, може, 2 роки стабільно і часто, і нас запрошують. От. Хоча до цього ми грали разом дуже багато. І якби просто так в один момент якби стати. Ми не можемо почати до цього відноситись несерйозно, бо це є наше життя. У вас апріорі невозможно. Так, ми все життя жили так, і кожен, зрозуміло, у кожної справи, яким ми займаємося окремо від групи, але їх завжди багато, вони завжди міняються, але є все одно місце, куди ти завжди повертаєшся. А можна сказати так, що музика — це ваше життя? Так. Сто процентов. Сколько тратится? Достаточно. В принципе, все выходные. Ну, краще всего, это недостаточно. Недостаточно, завжди буде недостатньо, мені здається. Все свободное время, в принципе, мы тратим его на репетиции. Свободное время от чего? Від роботи, навчання. То есть, у вас и студенты работающие, да? А кто где учится? На кого? Учиться в Тикелдере. Я учусь в КПИ, на ВПИ.
КПИ на ВПИ. Мы все поняли, конечно, друзья. Ну, КПИ на ВПИ. Совершенно всем понятно. Хорошо, а где ты работаешь, мы поняли. Где вы, ребят, работаете? Я работаю в рекламной компании. Я с собой не распространяюсь по этому поводу. Секретная рекламная компания? Нет, она не секретная, она довольно большая. Вот, но это как бы не то, чем, наверное, стоит заниматься. Ну, это секретная рекламная компания, там, бачил эти граффити противни на асфальте, там, продаю мобильные телефоны. Куплю вашу машину. Я працюю на радіо. От, я працюю на радіо, і з Владиком ми разом навчалися в інституті, ми закінчили інститут імені Карпенко-Каро, це театральний інститут. От, тобто ми, крім того, що в школі разом вчилися, ще в інституті разом вчилися. Багато одного бачили. Да. Може, вас скоро на фільми цей потягнуть? Ні, ми від цього якраз втекли. Да, ми вже закінчилися. Ми 5 років, ну тобто у нас було кінозвукорежисура, і ми 5 років знімали фільми, і якось від цього поступово. Слушайте, вам грех, чтобы у вас был только один клип. Должно быть десятки. Ну, вот, как сказали, уже каждый рік нам кто-то пропонует клип, але щось ну, далі ми вас пожурим, мы в следующий раз будем спрашивать. Где клипы? Где чемодан с клипом? Це, я не знаю, це як бути членом жюри на конкурсі краси і не мати дружини. Так само у нас приблизно з кліпами. У нас всі знайомі режисери, і якось ми на цим поки що не особливо складалось. От, до кліпу так тихо. Тобто це перший наш серйозний кліп. От. Ну там ще свої нюанси були, тому що ми до цього записувались весь минулий альбом. Ми писали вдома його, ну як вдома, не прямо так, щоб в квартирі писали. Ну які частини в квартирі писали. Взагалі вдома зводили самотужки. Зараз ми працюємо вже в студії, тобто зводять альбом, зведенням займаються люди, які знають, як це робити, професіонали, і тут трошечки інший рівень. Тому на ці треки нові, якби кліпи треба знімати, тому що вони для цього записувалися. Ну що ж, друзі, ми не будемо вас довго задержувати, у вас скоро концерт. Но в конце от вас несколько слов для тех, кто будет смотреть ту программу с вами. Пожелайте что-нибудь нашим всем телезрителям, нашим телезрителям. Вот в эту камеру. Она в вашем распоряжении. Слушайте музыку хорошую, которая вам нравится. То есть все равно, что вам говорят ваши друзья, что вы слушаете говно. Слушайте, что вам нравится. То, что нравится, вот это нужно понять, можно понять только тогда, когда слушаешь много музыки, чтобы было из чего выбирать. Когда есть из чего выбирать, то выбираешь лучше. Поэтому нужно слушать много музыки разной, и тогда вкус будет хороший. Ну что ж, друзья, у нас в гостях сегодня была группа «Пятый вымер», «Мистер Киев». Ведущие по-прежнему те же. Да, да. Андрей Великодный, Алексей Рядовский. Наш паб Ливерпуль. Наш партнер. Смотрите нас, не переключайте. До новых встреч. Пока.